Хмельницькому запровадять єдиний стандарт для зупинок. Коли планують оновлювати та які вимоги? Спецпогашення поштової марки «Українська мрія». Як провели акцію у Хмельницькому і який тираж марки? Хто автор поштової марки «Українська мрія» і над чим працює нині художниця? Наразі в обласному центрі близько 200 громадських зупинок. Половину з них потребують зміни, каже заступник Хмельницького міського голови Микола Ваврищук. Планують робити це з наступного року, бо всі видатки цьогоріч зупинені. Хмельничанка Євгенія часто користується громадським транспортом та каже, не проти облаштування нових зупинок. Таку от треба поновити, щоб можна було дійсно подивитися на табло і не чекати 10-15 хвилин. Треба, щоб була сучасна зупинка, щоб було місце для інваліда, для пристарілих, десь присісти, погода, не погода, щоб було місце. У мікрорайоні, де живе жінка, говорить, є оновлені зупинки, але не усі. Там зараз нові поставили, але не кругом. Ми живемо в районі Селістри, на проспекту Миру. Там, от де проспект, там нова зупинка, гарна, але тільки не завжди те табло працює, чомусь його відключають. А так по проспекту треба ще міняти зупинки, переходити вже більше на сучасний, сучасний лад. Місце, накриття є, все нормально, мене все влаштовує. Жителька обласного центру Христина розповідає, чого, на її думку, не вистачає на громадських зупинках. Було б краще, щоб у нас було більше лавочок на зупинках, табло, що було обов'язково, і побільше смітників. Затвердити архетипи нових зупинок планують на засіданні виконавчого комітету, розповідає заступник Хмельницького міського голови Микола Ваврищук. Це стосується двох типів зупинок. Одна з торгівельним павільйоном, інша без торгівельного павільйону. В центральній частині міста це лише ми дозволяємо без торгівельних павільйонів. А торгівельні павільйони зупинка можуть розміщуватися, можуть отримувати дозволи лише в мікрорайонах, де є доцільність і необхідність саме такого торгівельного павільйону. Усі наступні зупинки, які отримують дозвіл на встановлення, говорить чиновник, будуть виглядати однаково. Серед вимог це гартоване скло. Якщо ми говоримо про зупинку без торгівельного павільйону, це тактильна плитка, яка має бути розміщена біля зупинки. Це моменти з огородженням, це моменти з наявністю Wi-Fi, з дошкою для оголошення. І на тих зупинках, де є великий пасажиропотік, необхідно встановити табло, яке показує графік руху транспортних засобів. Що стосується торгівельного павільйону, аналогічні вимоги, але там ще приписується максимальна кількість квадратних метрів для того чи іншого павільйону. За словами Миколи Ваврищука, якщо зупинка без торгівельного павільйону, облаштування нової здійснюють за кошти міського бюджету. Якщо зупинка з торгівельним павільйоном, підприємець робить внесок для міста у форматі зупинки, а собі облаштовують торгівельний павільйон. Валерія Ковальчук, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Спецпогашення нової поштової марки «Українська мрія» відбулося у Хмельницькому. Раз, переносимо. Два. Присутнім на заході дітям запропонували приєднатись до дорослих і взяти участь у спецпогашенні марок, а потім написати свої мрії на жовто-блакитних повітряних кульках. Я написав, що перемогти Росію. 14-річний харків'янин Павло колекціонує марки. Хлопець каже, що прийшов до пошти у 8 ранку. Я придбав два листи, ну можна ж придбати два листи, і 6 конвертів. Дмитро приїхав з Кам'янця-Подільського. Ми сьогодні зібралися тут на цю урочисту подію в зв'язку з тим, що сьогодні є презентація української марки «Мрія». Це вона була присвячена нашому літаку, яку окупант знищив, ось, але він не знищив нашу мрію всередині кожного українця. Записала чергу, так, я взагалі вже давно збираю марки. Станіслав – 181-й у списку бажаючих придбати нову марку. Я колекціоную марки більше 10 років і намагаюся не пропускати випусків в зв'язку з тим, що зараз така ситуація і марки стали більш популярними, то намагаюся потрапляти на спецпогашення, тому що ці речі, ці випуски зі спогашення мають набагато більшу цінність. На новій марці зображений український літак «Мрія». Тираж цієї марки 3 мільйони, має вистачити всім. Це третя марка, так би мовити, з серії.
От, відмінність від інших – лише номінал літера «У». Це заміна літери «В», яка була раніше. Літера «У» на цій марці означає номінал безпосередньо простого листа по Україні. Це заміна літери «В». Основою ескізів поштової марки «Українська мрія», конвертів, листівок та штемпелів став малюнок 11-річної Софії Кравчук із Любомолю Волинської області. Ця марка взагалі планувалась лише у вигляді ось цього художнього немаркованого конверта. Але в зв'язку з тим, що в нас відбуваються безпосередньо ось такі буремні події, «Укрпошта» відійшла від календарно-тематичного плану випуску марок і випускає актуальні марки. За словами начальниці відділу поштових послуг Хмельницької філії «Укрпошти» Наталії Усачук, на Хмельниччині отримали 10 тисяч аркушів марок, 10 тисяч конвертів і стільки ж листівок. Придбати їх можна в усіх відділеннях «Укрпошти». Наступна марка буде «Доброго вечора, ми з України». Наталія Сідова, Іван Овчан, новини на Суспільному, Хмельницький. Давай, Софійка, зробимо ось тут зараз. Перекриємо, а поверх зірочки попробуємо, добре? Софія Кравчук разом з керівницею студії образотворчого мистецтва Оксаною Богутою займаються в міському будинку школяра. Дівчинка ретельно виводить контури та підбирає кольори, аби зробити точну копію ілюстрації, яку вони намалювали торік. Ось це Марія, ось це, ну, я хотіла неї назвати Марія. Тому що тут Марія, а це буде дівчинка Марія. І вона літає на такому, птасі, шарптиця. І оце от тигривий такий самоліт. Ну ось така незвична птиця. Емоційна дія кольору, ну емоція дівчинки. Напевно, ті заплющені очі – це таке відчуття якогось такої стану спокою, блаженства, рівноваги, мабуть, те, чого нам зараз не вистачає. Коли треба взяти участь в конкурсі, вона ніколи не питає, що мені за те буде. Вона каже, добре. Вона активна учасниця. Це ще в нас перші кроки, ми тільки в п'ятому класі. Я думаю, що таким от діткам дається зверху. Роботу волинянки визнали кращою з-поміж інших і обрали як ілюстрацію майбутньої марки від «Укрпошти». Софія каже, не очікувала такого. Зрозуміла, що це успіх. І я потім обрадувалась, навіть від щастя заплакала. Цей конкурс «Що для мене Україна?», то якщо чесно, то ми дуже мало знаємо, тому що ми тільки відправили роботу електронкою. За умовами конкурсу треба було написати такі 2-3 речення побажання. І ми написали «Мирного неба», тоді ще не знали, і «Міцних крил». Ну, тобто, як на мене, то побажання для України якось, як сила слова сильніше навіть, ніж сама робота. Юна художниця розповідає, коли дізналася, що справжній літак «Мрія» зруйнували, спершу не повірила. Я засумувала, коли побачила, що неї зруйнували. Значить, ми відбудуємо ще більший літак. Начальниця управління філателістичної продукції «Укрпошти» Наталія Мухіна розповіла, що до них звернулися організатори конкурсу «Що для мене Україна» з пропозицією розмістити на своїх конвертах ілюстрації його учасників. Конкурсній комісії, каже, найбільше сподобався малюнок Софії Кравчук із Волині. Ми планували випустити цього року немаркований художній конверт. Тобто ця робота була вже в розробці, була підготовлена ескіз, але потім, коли окупанти знищили українську мрію Ан-225, у нас виникла ідея випустити не конверт, а справжню поштову марку і назвати її «Українська мрія». Тим самим ще раз підкресливши, що мрію українців ніхто знищити не може. Софія Кравчук нині продовжує творити і готуватися до нових конкурсів. А оце я недавно малювала. Можеш про нього розповісти. Танк, а то я. А там Москва горить. Вибухла. Павло Мельничук, Валентин Климович. Новини на Суспільному. Волинь. Станом на 29 червня від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинули 35 450 російських військових. Противник втратив 1572 танки та 3720 бойових броньованих машин. Збройні сили України знищили 781 артилерійську систему та 246 реактивних систем залпового вогню. Від 24 лютого українськими військовими знищено 217 літаків, 185 гелікоптерів та 142 крилатих ракет. За 126 днів повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 14 кораблів та катерів.
10 освітніх хабів області навчають новим професії вимушених переселенців. За який час можна отримати нові знання і де? Зібрали кошти за 4 дні. Волонтери з Хмельниччини придбали житло для сім'ї загиблого жителя Хмельниччини, котрий захищав Маріуполь. У Хмельницькому анонсували відкриття фотовиставки, де можна купити світлини та допомогти ЗСУ. 10 освітніх хабів в області безкоштовно дають можливість навчатися нових професій місцевим і переселенцям. Про це розповів координатор мережі освітніх хабів Станіслав Куценко. За його словами, освітній хаб Хмельниччини дає можливість навчатися 50 новим спеціальностям. Евакуювалися з Маріуполя 25 лютого, розповідає Дар'я Олександровська. У Хмельницькому живе у родичів. Батько там залишився. Ми з мамою покидали зранку, але вже були обстріли. Закінчила дистанційно 11 клас. І зараз я вибрала цю професію, тому що мені треба працювати, а зараз, так як багато переселенців у Хмельницькому, то багато вже таких легких професій, як працівник на касі, вже всі зайняті. То вже потрібен якийсь досвід роботи, якісь навички, то я вибрала адміністратора. Прийшла на другі заняття, каже Дар'я. Робили резюме, візитівки, а сьогодні ми вивчаємо техніку офісну. Хочу навчитися як мінімальні базові речі для офісу. Дар'я – здібна учениця, говорить майстриня виробничого навчання Вищого професійно-технічного училища номер 25 Ольга Стецюк, де проходять професійні курси для переселенців. Курси вони короткотривалі, розраховані на 5 робочих днів. В день ми займаємося по-різному. 2 години, були такі курсанти, що і 4 години займалися. Ми навчаємо основні ази адміністратора, створюють рекламні буклети, власні візитні картки, картки під підприємства, також працюємо з офісною технікою. З освітнім хабом Хмельниччини співпрацюємо з квітня, каже заступниця директора з навчально-виробничої роботи Вищого професійного училища номер 25 Наталія Кочаток. Курси здобуття професійних кваліфікацій ми почали з переселенцями і мешканцями нашої Хмельницької громади з травня місяця. На даний час у нас вже є 12 випускників закладу, які пройшли короткотривалі курси саме з різних кваліфікацій: діловод, адміністратор, електромонтажник з освітлення та освітлювальних мереж. Найбільш популярними є робітничі професії, розповідає координатор мережі освітніх хабів Станіслав Куценко. В місті Хмельницькому ми працюємо із 7 навчальними закладами. У них позакінчували спеціальності близько 50-60 осіб в кожному. Це близько 300 випускників за різними спеціальностями. Наступними йдуть Кам'янець-Подільський та Шепетівка. Тільки по Кам'янці-Подільському понад 225 заявок було подано. Із них третина вже закінчили навчання, інші далі продовжують. І в Шепетівці так само маємо понад 150 заявок. За словами Станіслава Куценко, хаб Хмельниччини діє з 1 квітня 2022 року. Михайло Жила, Іван Мовчан, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Цей будинок у селі Глушківці тепер належить сім'ї загиблого військового з Хмельниччини Олексія Багрія, розповідає його дружина Марія Багрій. За її словами, будинок придбали благодійники, власного житла у сім'ї Олексія не було. Жила в Києві, потім познайомилася з своїм чоловіком, переїхала до нього, до Миколаєва жити, так як його частина там знаходилась. І ми жили в Миколаєві до 11 квітня, поки мені не повідомили, що він загинув. Будинок коштував $7000, розповідає засновник американської благодійної організації «Август Мішен» Брюс Робертс. За 4 дні організація зібрала потрібну суму. У нас є свій фонд на території Америки, куди люди надсилають допомогу. Це за кошти людей, які почули про історію, побачили будинок. Для сім'ї загиблого військового придбали житло у співпраці з українськими волонтерами. Разом вони планують допомогти зробити у будинку ремонт, розповідає волонтер Юрій Шелест. «Август Мішен бере на себе так якусь певну відповідальність допомогти Марії і збудувати там санвузол, допомогти збудувати правильну піч, щоб можна було правильно і комфортно опалювати це все зимою. Будинок має площу 62 квадратних метри, розповідає його колишня власниця Зоя Чулак. Він має 3 житлових кімнати, коридор, комірку, веранду. Меблі залишаються. Газ до будинку не проведений. У селі він є.
селі газ від сусіда, це буквально от рядом, в нього газ і зупинка. І вода по дорозі йде в нас повністю, вже виритий канал був, під труби все вложено, ну кожен вже до себе. Дідусь загиблого Олексія Багрія Василь Миколайчук розповідає, онук його родом з Хмельниччини, служив з 2016 року. В зоні теж був, морська піхота. Ми побачили, як ця війна почалася, він під Маріуполем вже третій місяць загинув, йому тіло не кинув. За словами дідуся Василя Миколайчука, онук просив побратимів, щоб його сім'ю перевезли на Хмельниччину, якщо з ним щось станеться. Онуки то у нас, вони не хочуть, вони от баби любили, мучив баби любили від Василя. Там та баба ругається з ними. Шестирічний Тимофій та чотирирічна Злата граються біля власного будинку. У селі їм подобається, каже Марія Багрій. Сюди планують заселитися наступного тижня. Біля дому є город та сад, в якому, за словами колишньої власниці, ростуть яблуні, сливи та горіхи. Хата із сараєм на 25 сотках построєна, і там ще вверху сад зробили великий, а з другої сторони 16 почти соток. Як розповів Брюс Робертс, організація «Август Мішен» загалом планує придбати для сімей загиблих українських захисників 10 будинків. Вікторія Мельник, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Перша в місті фотовиставка «Продаж Україна переможе» відкриє свої двері 30 червня о 16 годині у Хмельницькому музеї-студії фотомистецтва. На ній представлять 60 світлин, які можна буде придбати, а виручені кошти спрямують на закупівлю автівки на передову. Хмельничанин Микола Двожилов – фотохудожник-аматор. Каже, фотографія – це його улюблене хобі. Він подав ідею створення фотовиставки продажу, кошти від якої перерахують на потреби військовим. Ідею, каже, запозичив з телепрограми, де почув про виставку «Продаж картин» для збору коштів на допомогу постраждалим від війни. Коли я дивився, в мене виникла така ідея, чому б Хмельницькому не провести таку акцію продажі наших фотографій. От. І я зателефонував Жданову, з ним поговорив на цю тему і поговорив з фотографами нашими хмельницькими і вирішили зробити таку акцію. Фотохудожник Костянтин Жданов розповідає, до акції долучилися 6 фотохудожників, які надали 60 знімків для продажу. Переважно це наше отут в радіусі 100 кілометрів подільські пейзажі. Тобто роботи такі, що людина може собі повішати або в офісі, або в кабінеті, комусь подарувати. А якого формату? 30x40, 30x45. Тобто формат доволі стандартний, невеликий, немалий, такий, що легко підібрати рамку під нього. На виставці будуть представлені фотознімки Олександра Соленцова, Миколи Двожилова, Сергія Зиська, Олександра Савенка, Костянтина Жданова і Анатолія Іванова. Виручені від продажу фотосвітлин кошти спрямують на закупівлю автівки для бійців на передову, розповідає волонтерка мистецької сотні гайдамаки Марина Українець. Ми запрошуємо усіх раду приєднатися до цієї благодійної справи, адже всі кошти, які будуть вилучені з цієї фотовиставки продажу, підуть на придбання автівок для наших захисників. Стартова ціна від 100 гривень і вище вже за бажанням. Кожна людина зможе на свій розсуд, чи то 100 гривень, чи більше, кинути в скриню і цим внести свій внесок у нашу спільну велику перемогу. Наразі автівку за 5 тисяч доларів вже привезли в Україну, її потрібно викупити. Фотовиставка продаж діятиме впродовж місяця. Леся Боровець, Світлана Карантовська, новини на Суспільному, Хмельницький. Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соцмережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі.